На будівництво ліфта у нас на сьогоднішній день зібрано біля 360 тисяч гривень. Для того, щоб закінчити це будівництво, нам необхідно ще до 80 тисяч, щоб його повністю закінчити. На якому етапі ведуться роботи? Ну, на дві треті чи дві третини ліфт вже збудований. Йдуть монтажні роботи. Якщо піде все так же, як і до цього часу, десь на протязі 3-4 тижнів будівництво ліфта, можливо, буде завершено.